улучшение. Вот. Все тому. Тут хороший перехват от Ореховского. И 3-2. 3-2. Конечно, да. 3-2. Там Бєсєдін. Відкриває рахунок на 18 секунд. Я чувствовал, что он сегодня должен забить. Посмотрел. Бєсєдін, да. Циганков навіс на дальню стійку, який завершується ударом і завершується забитим м'ячем. То, що ми і говорили, в принципі. Артем Бєсєдін. Хороша подачка до гола, да, 3-4. 3-4 на 19-й друзі. Мяч ми сьогодні. Низом віддає на Бєсєдіна. Ну, а тут 2-1. Не буде 0-0. Вот прекрасно. Вот и вам. Да, вот зачем нужен Бєсєдін был. Когда мне какая-то тактическая ошибка немножко центральной защитника. Правда, после этого пример ставил. Ой, какой пас на Бєсєдіна. 2-0. Рахунок 2-0 робить Бєсєдін. Проблемы в середине. Центральная зона. Подводится Динамо после забитого. Вот уже и второй. Вот и 2-0. Форварда. Кремезно. Кремець віддає у штрафний майданчик. Перший удар у нас і одразу гол забиває Бєсєдін. Друга хвилина гри. 100% показник у Бєсєдіна і взагалі у Динамо в цьому матчі. Артем Бєсєдін скористається. Капітан. Я думаю, що це... А ось і удар! Забиває Бєсєдін, футболіст, який до того більше асистував. Я скажу. Бачергін знову помилився, цього разу офсайду не було. Бєсєдін на ворота провалиться, Бєсєдін може забивати. І Бєсєдін забиває, хоча гол. Вийшов курйозний, Лунін відбив цей м'яч, відбив прямо в Бєсєдіна, і Бєсєдін... Ну, я, знаєте, просто дивуюся, знаєте, молодий хлопець хочеться підтримувати, хоча він дав. Миколенко, Миколенко може забивати! 3-0! Миколенко сам не забив, але допоміг з передачі Артему Бєсєдіну. Бєсєдін забиває, забиває і підківка зі злості б'є ногою стійку. Динамо скидка на Кадірі, пас відбиває до пилання. Динамо звільнює рахунок 49-й хвилині зустріч. Можна так сказати, Олексій Миколченко із заміною.
Я думаю, така показова атака. Mm-hmm.